Так, скажи мені ще раз кілька слів. Тобто це ідея десь дворічної давності, щоб на вулиці Мазепи в Тернополі... Ініціатором була жіночка, яка живе на Мазепи 1, вона голова, на неї телефон є, пані Марія, голова репресована, що такої, репресована. І вона хотіла поставити, і збирала гроші, якраз були вибори, знаєш, перевибори, чи там Верховна Рада, чи щось. І, на жаль, то не було реалізовано. Ну, так, треба було швидко гроші. О, у мене є.